Одночасно на Чернігівщині мироточать 4 ікони. Усі вони зберігаються у діючому храмі Київського патріархату. Деякі святі плачуть вже вдруге. І ми бачимо, що мироточення є на самій особі. Тобто немає ось тут, немає ось тут, немає ось тут. Так настоятель Катерининської церкви Київського патріархату доводить чудодійність сліз святого ігумена Меркурія, якого канонізували лише 5 років тому. За цей час до мощі в центрі Чернігова зі сльозами приклонилося понад 120 українців. 16 навіть вилікували рак, запевняє отець Роман. Тепер плачуть святі. Їх тут аж 4 – ікони Богородиці та Меркурій. В храмі є декілька ікон, які мироточать, але не всі. Я думаю, якщо були б кліматичні такі умови, чи вплив, перепад температури, чи вологості, чи ще чогось, ну, напевно, або мироточили всі, або не мироточила жодна. Якщо присвітити ліхтариком, то на цій іконі таки можна побачити якісь краплини. Ця Божа Мати мироточить вже вдруге. Першого разу до неї молилися, аби найманці Путіна не перетнули чернігівський кордон. Це було вже 2 роки тому, так якраз коли оці всі події і в нас на кордоні також, коли вже говорили. І саме з цією іконою ми проїхали повністю по кордоні Чернігівської області. Ну, надіємося, що Господь зберіг. Отець Роман тішиться, що Божі сльози – це на радість. Чому ридають чернігівські ікони, ми намагалися з'ясувати у експертів, та чернігівські мистецтвознавці бояться – чи то Бога, чи то священників. Не на камеру кажуть – причина – неякісний матеріал і просто тече фарба. Є скептики і серед прихожан. Мало ли, які фізичні процеси можуть відбуватися. Може, жара. Может, специально делают, чтобы воодушевить людей. Если она мироточит, то это до якоїсь або хорошей новости, або к чему-то хорошему приведет. Если она кровоточит, то это к войне или каким-то усугублением будет. Я думаю, что это знак и воля Божа, что украинцам треба мати нарешті свою церкву. Втім, священники наполягають, що це таки справжнє чудо. В такий метод святі нагадують про своє існування.